В Україні офіційно запустили застосунок «Армія Плюс». Про це оголосив президент України Володимир Зеленський. Стартує застосунок з базових функцій і надалі його будуть наповнювати новими. Зокрема, одразу є електронні рапорти, коли за кілька кліків можна зробити те, що зараз займає години і дні. Крім того, буде армія IT та опитування, щоб бачити реальну ситуацію із забезпеченням українських підрозділів, заявив глава держави. І це тільки перший реліз «Армії Плюс». Далі так само, як ми наповнювали нашу дію новими функціями, будемо наповнювати новими можливостями і «Армія Плюс». Мета цього застосунку у тому, щоб звільнити українську армію від марудної паперової роботи, щоб командири і солдати не витрачали свій час на застарілу і нікому не потрібну бюрократію та заповнення паперів. За словами міністра оборони Рустема Умєрова, цифровізація війська сьогодні – це незворотний процес, і від цього залежить ефективність та дієздатність сил оборони. Згодом ми інтегруємо в «Армію Плюс» сервіси і для родин військових. Це глобальне завдання, це охоплює всі аспекти життя наших захисників. «Армія Плюс» – це більше, ніж просто цифровізація. Всі сервіси для військових – єдиній системі – банки, навчання, цифровий документообіг, медичні сервіси, логістика, кадрові питання, зворотній зв'язок. До слова, у застосунку можна буде отримати статус УБД. Йдеться про подачу заявки за декілька кліків та отримання електронного документа в «Армія Плюс». Крім того, в застосунку також хочуть додати опцію евакуюватися, аби військовослужбовець міг дати сигнал і його відповідно б забрали в найближчий стабілізаційний пункт, де вже надали б необхідну медичну допомогу. Завантажити застосунок можна в App Store або Google Play.